Я поділюся з вами майже, знаєте, як таким чимось, не секретним, а дуже особистим. А чи є атеїсти в окопі? Питання релігії, релігійності військовослужбовців, воно ще буде вивчатися, осмислюватися науковцями. Людина не піднімається до своїх очікувань, а вона опускається до своїх навичок, до того, що вона має, до того, що доведено до автоматизму. З редисочкою, з петрушечкою. Де це ще? От таке можливо. Тобто оцей українець, господарник, який береже свою землю, завжди треба рухатися. Куди? Вперед і вгору. Але щоб оці паростки взійшли, треба докласти багато зусиль. Провокація прилетіла, звідки не очікували. Бажаю здоров'я, мене звати Волков Ігор, і ви дивитеся проєкт «Історію тріумфу». Це друга частина нашого відео. Минулого разу ми спілкувалися з офіцером Збройних сил, учасником бойових дій та доктором філософських наук пані Вітою Титаренко. А сьогодні ми хочемо поспілкуватися про більш професійну частину вашого життя. Пані Віта, вітаю вас ще раз. Вітаю, Минулого пане разу Ігоре. ми спілкувалися про вашу персональну історію, про довоєнний період. А сьогодні я би хотів з вами поспілкуватися більше про філософію війни, про вашу професійну частину життя. І перше питання, яке би я хотів вам задати, чи є у вас якась філософська теорія або напрацювання, або філософська якась думка, яку ви використовуєте під час служби, яка вам допомагає, можливо, якісь філософські наративи, яким допомагає вашій службі? Пане Ігоре, дуже цікаве і дуже неочікуване запитання, тому що, знаєте, не було такого от обдумування, що там під війну, який концепт підігнати, як я буду там алгоритмізувати своє життя, за якими такими, звіряти з якими там філософами. Але ви праві в тому, що кілька життєвих установок дійсно в мене є. І, можливо, вони випрацювали саме під впливом моєї професійної діяльності. Я поділюся з вами майже, знаєте, як таким чимось, не секретним, а дуже особистим. По-перше, те, що тяжіє до східного погляду, це жити тут і зараз. Тобто це не означає, що сьогодні живеш, а завтра хоч трава не рости. Ні, нічого спільного з цим немає. Тут і зараз це означає цінувати оці миттєвості нинішні, нашу з вами розмову, кружку чаю, маленьку шоколадочку, ручку в руках, відчуття якоїсь захищеності на даний момент. Сподіваюсь, тривоги немає зараз, тобто ми трохи захищені. Ось, оце повернення до тут і зараз, воно допомагає зберегти себе, зберегти ясність розуму. І ще в мене є одна установка, яку частенько повторяю своїм близьким, своїм рідним, кажу, тільки вперед і вгору. Тобто, знаєте, два таких основних напрямки – вперед і вгору. І стає все ясно, не треба зайвих, як то кажуть, пояснень, всім відразу стає зрозуміло. Якщо вже мені хочеться десь розширити свої думки, і це також підтвердили би численні мої друзі і співрозмовники, бо я повертаюсь до навчання Арістотеля, який своєму учню Олександру Македонському говорив: роби, що мусиш, і най буде, що буде. Тобто це орієнтує на те, що, знаєте, мабуть, як самурай, да? Там головне, от є процес, не означає, звичайно, що немає цілі, але ти зараз робиш все можливе, але прорахувати всі можливі результати доволі складно. І ти мусиш спокійно ставитися до будь-якого отриманого результату. Ось. А коли, наприклад, піднімаю свого сина зранку, не зараз, звичайно, а раніше це було, коли в школу не хотілося вставати, то знову ж таки, як Аристотель Олександру Македонському говорив: вставай, тебе чекають великі справи. Тобто такі якісь нехитрі настанови, але вони дійсно десь випливали з професійної діяльності, знаєте, такі наповзли з того, що читав, з того, що знаєш. І я вам скажу, десь вони допомагають у житті, коли зовсім робиться кепсько, коли ти сам собі і психолог, і лікар, і розрадник, бувають такі ситуації,
то звертаєшся от до таких нехитрих кредо, установок, які вже випробувані життям. Говорячи про кредо, установки, ми дуже часто чуємо таку фразу, як у падаючому літаку немає атеїстів. І у вас, як у релігієзнавиці, я би хотів запитати, а чи є атеїсти в окопі? Мгм. Бачите, пане Ігоре, ви таки зачепили і мою професійну діяльність, тому що навіть в рамках своєї служби, да, я не забуваю, що я релігієзнавець, спілкуюся із багатьма капеланами, от, і з багатьма науковцями і релігієзнавцями, які також стали до лав Збройних сил України і зараз теж боронять нашу територіальну цілісність на різних ділянках фронту. Що стосується от атеїстів, кажуть, що немає атеїстів. Слухайте, заперечу, є. Я знаю таких особисто. Причому це атеїст, який, зараз хвилинку, який командував саперним взводом. Це саперно-інженерна рота була. Я знаю його особисто. Я не буду говорити прізвище, але передам вітання. Сокіл, друже, я тебе пам'ятаю. І ось він себе позиціонує як атеїст і не приховує цього. Але треба розуміти, що атеїст – це не той, хто говорить «Бога немає». Так дуже поширене уявлення, яке хибне насправді. А – це заперечна частка «не». Теобог. Тобто не Бог. Не Бог, а щось інше, якась інша система цінностей. Та? От, тому говорити, що атеїстів немає, бачите, завчасно. Навіть якщо є один, він уже підтверджує, можливо, як виключення, але тим не менше. Я знаю, що дуже тяжіють військовослужбовці, знаєте, до чого? До символів язичницьких. Скандинавська міфологія, можливо? Дуже, пане Ігоре, можливо. І, мабуть, не тільки ви, тому яскравий приклад, не знаю, ви підтвердите це чи заперечите, але багато саме от до язичницьких символів, до скандинавської міфології, до цих рун тяжіють з тим, що от наділяють їх якимись певними такими властивостями захисними. Ну, якщо знову ж таки торкнутися якоїсь професійної діяльності, то навіть первісні люди, вони магію менше застосовували в тих заняттях, в яких були впевнені. Ну, наприклад, там при побудові хижки своєї, да, доміка, будиночка. Але коли вони виходили в море, умовно, і вони розуміли, що там багато залежить від стихії, багато залежить від різних умов, від хижаків, від того, від цього. Там вони намагалися залучити якісь сили потусторонні, магічні, щоб вони їм допомогли. І я думаю, що війна, знаєте, це теж оце от відкрите море, це стихія, яка складно передбачувана, яка, бачите, може мати такі складні наслідки. І десь наша там архаїчна свідомість, вона так само спрацьовує і шукає якогось захисту. Але я не думаю, що це якийсь ганж чи недолік. Людина має право захищати от свою свідомість, свою психіку тими методами, тим, що їй доступно. І в даному випадку релігія, віра мають потужний такий своєрідний психологічний захисний Механізм. Можна і так сказати. Я з вами повністю погоджуюсь. Я думаю, ви зможете мені підтвердити або навпаки спростувати, що етимологія, походження релігії взагалі було спочатку про ті явища, міфологія, про ті явища, які люди не могли пояснити. Тому вони придумували, що це якесь єство, божество, яке управляє погодою, управляє морем, хижими звірями, чому заходить сонце, чому темніє вночі. І тому люди собі такі відговорки придумували. Відговорки, це так грубо сказав. Пане Ігоре, давайте поважати духовне життя. На той момент відговорки придумували про те, що вони не могли пояснити. А зараз
якщо ми кажемо про поширену скандинавську міфологію серед Збройних сил, люди придають цьому більш романтичне значення в тому плані, що тіль Валхала, різні руни на собі хлопці набивають. Це більше про романтизацію війни. Тому що у скандинавів... Шолом страху, да? Так. У скандинавів було дуже романтичне відношення до війни, що вони зможуть потрапити до загробного життя, до Асгарду, до Вальхали, тільки якщо вони залишать життя, якщо вони помруть під час бою. І тому вони були настільки суворими воїнами, і їх це надихало. Вони не йшли в бій зі страхом, вони йшли в бій з бажанням перемогти, але якщо вони не зможуть перемогти, то нічого страшного, там їм воздасться. І я думаю, що в якомусь плані релігія, якщо так строго казати, це інструмент, який можна використовувати як на благо, так і на маніпуляцію, як раніше це могли робити. Це повертаючись до питання про атеїстів. Ну, пане Ігоре, я вам скажу, що наступного разу, коли в мене будуть лекції в Києво-Могилянській академії, я знаю, кого запросити для того, щоб він висвітлював, значить, питання скандинавської міфології. Дуже приємно, коли от такі знання, такі... Я бачу, як емоційно ви це розповідаєте. Я думаю, що взагалі от питання релігії, релігійності військовослужбовців, воно ще буде вивчатися, осмислюватися науковцями. І є такі бажання, от і коли спілкуєшся з капеланами, коли ти розумієш, що сьогодні капелан, він заходить для всіх, да, тих військовослужбовців, незалежно від конфесійної приналежності. Він має бути духівником для всіх. Він має, а це що означає? Що в першу чергу він повинен торкатися тих питань, які людиноцентричні, питання гідності, питання там, етики, питання цінності людського життя. Це те, що знаходиться у фокусі уваги. От. І я думаю, що все одно, знаєте, і основне функція релігії, ну ми так говоримо, релігія, да, широко, це ж все-таки складний феномен, тут скоріше питання віри. От. І ця віра, вона має трансцендентні виміри. Тобто віра в оцей зв'язок з трансцендентним, з Богом, те, що надихає військовослужбовців, те, що ну, така своєрідна для них є своєрідною автокомунікацією, да, звернення от до вищих сил з тим, щоб теж захистити, попросити розради, ще щось. І військовослужбовці мають на це право. Зрештою, навіть законом, бачите, це закріплено, тому що на сьогодні той же капелан, у порівнянні з 2014 роком, коли капеланство мало більш волонтерські засади, на сьогодні капелан – це вже офіцер, да, який має мандат, який має штатну посаду, так, і має свій певний навіть функціонал, якщо можна так сказати. Хотілося б, щоб капеланів, можливо, менше завантажували якоюсь такою паперовою роботою, щоб вони більше виконували ту роботу, ту духовну роботу, на якій вони покликані. І ну, це фактично церква ж направляє своїх кращих людей. Я так вірю, я так думаю, так би хотілося, для того, щоб забезпечити духовні потреби наших військовослужбовців. Непросте питання, дуже непросте питання. І я ще раз кажу, воно ще очікує рефлексії науковців. Це ще буде. Знаєте, треба відійти трошечки інколи від об'єкту, щоб побачити його в деталях. Це ми з вами ще не спілкувалися про різні церкви, які є. Так, Московський патріархат, це все. Я думаю, зараз ми не будемо починати так, це, Ігоре, бо тут це буде нам хронометражу не окрема вистачить. програма. Ви казали про те, що релігія, віра, так, це дуже важливо, я думаю, розрізняти. Це в якомусь сенсі як підготовка людини. І мені цікава ваша думка. Ми зараз не говоримо про тактичну підготовку, про бойову підготовку, різні курси, медицина. Як ви вважаєте, як людині, цивільній людині, легше налаштовуватися, легше підготовуватися до війни? Адже війна – це, на жаль, те, що супроводжує нашу країну, наш народ дуже довгий час. І
війна – це те, до чого потрібно бути готовим завжди. Це те, до чого Суворо потрібно... звучить, пане Ігоре, суворо звучить. Ви знаєте, Називається якщо «Сіві хочеш спасем миру, парабелем». Да? Якщо От хочеш бачите? миру, готуйся до війни. Так, І на як ви вважаєте, паралелі. як найкраще для цивільних людей підготуватися до війни, не кажучи про питання там, тактичної підготовки або фізичної підготовки? Ну, бачите, пане Ігоре, ми з вами знаємо уже з власного досвіду, що у критичних умовах, в стресових умовах людина не піднімається до своїх очікувань, а вона опускається до своїх навичок, до того, що вона має, до того, що доведено до автоматизму. І цим вона може володіти от в таких ситуаціях. Як підготуватися? Ну, непросте питання, але якщо оминути все те, що ви перерахували, тактичну медицину, там, стрілкову, вогневу підготовку, не знаю, як можна це обізвати. Раніше я пам'ятаю, що навіть в школах була військова підготовка для старших класів, навіть 2 роки. 2 роки програма була розрахована на 2 роки, 9-10 клас. Це я ще потрапила в цей формат. Ну, я вам скажу, що деякі навички роботи з автоматом Калашникова от у мене залишилися саме з тих часів. Потім уже тільки відновив трошечки свої знання і потім уже трошки шліфунув. Але це не про те. Я думаю, що в першу чергу цивільних людей треба вчити гнучкості, співпраці, спілкуванню. Тому що в будь-яких умовах це стає основою. Розумієте, можна швидко навчити володіти зброєю, але якщо у людини зовсім немає ніяких комунікаційних навичок, навичок співжиття, низький рівень соціалізації, оце от тоді може додавати складнощів. І для вирішення завдань, для життя у цих воєнних умовах. Тому що, я пам'ятаю, коли, знову ж таки, в складі групи контролю бойового стресу, от ми приїжджали туди до хлопців, де вони, бліндажі були, фактично там, фактично напередку. І це бліндаж, це такий умовна будівля, де, як у потязі, знаєте, такі полички, тільки не так широко, а на втричі меншій площі. І коли люди в тісному контакті, там, в закритому приміщенні, дуже важливо, щоб вони могли порозумітися, дуже важливо, щоб вони могли знайти якийсь контакт. Інколи військовослужбовці, українці, вони мене вражали. Вони мене вражали, пане Ігоре, уявіть собі, ми там ідемо на якусь позицію, знову ж таки, назва з грецької міфології, і називалася ця позиція Аїд. Угу. Нормально, по-нашому. Гарна позиція, дуже оптимістична. Да. І от цей бліндаж, де живуть хлопці, і ми приходимо, група контролю бойового стресу, значить, щось там обід такий, і вони кажуть, а в нас є риба смажена, будете? Я кажу, буду. Ветеранець, давайте. Тобто це не було, знаєте, таким цілеспрямованою дією, але їжа – це те, що первісна людина могла собі дозволити тільки в моменти відчуття безпеки. І навіть в християнстві таїнство Євхаристії – це центральне таїнство, яке об'єднує вірян. І тому оце прийняття із рук військових у цю рибку, от воно таким було зворушливим. І це зразу якось так нашу цю зустріч наситило теплом, якимось таким порозумінням. Ну і остання вишенька на тортику – це те, що за бліндажом хлопці садили грядочки з кропом, з редисочкою, з петрушечкою. Де це ще от таке можливо? Тобто оцей українець, господарник, який береже свою землю, який дбає про неї навіть в таких непростих умовах, це те, що вартує, щоб його захищати. І потім питання, кого вони хочуть перемогти, так? Взагалі, відпадає само собою. Знаєте, що, пані Віта, ви коли сказали про курси, про підготовку, я згадав свій перший день, для мене це був 25 лютого 22 року.
коли я прийшов до місця, де створювався наш батальйон, і вже о 2-й годині, коли я відстояв чергу, отримав автомат, нам сказали, так, через декілька годин ми виїжджаємо. Тоді ми виїжджали на Ірпінський напрямок. Мгм. І із підготовки для мене було єдине, що це ось автомат, ось патрони, ось так їх в магазин запіндюрюєш, щоб не дуже сильно матюкатися. Магазин вставляєш сюди, Мгм. інше тобі нічого не треба. Все дізнаєшся потім, якщо виживеш. Я думаю, клас, супер, дякую. Через декілька годин ми поїхали вже під Гостомель, і там почалася вже інша історія. Але ви казали також про це до чого? Ви казали про те, що курси є, різні заходи в школах. І я знаю, що зараз Міністерство ветеранів разом з Міністерством освіти запроваджує такий урок, як викладання для дітей, базової військової підготовки. Не пам'ятаю, як воно точно називається, але суть в тому, що повертають ці курси на більш якомусь сильнішому рівні. І я думаю, це те, що зможе дуже сильно допомогти і майбутньому поколінню. Адже, на жаль, люди Треба вміти стираються. себе Так, захищати. і це вміння, воно буде в нагоді протягом всього життя, особливо життя Мгм. українця, коли поруч з тобою є сусід-маньяк, тому потрібно завжди вміти себе захищати. До чого я веду, пані Віта? Бо я теж, пане Ігоре, це згадала. Ви почали Давайте. цю розмову про підготовку, щоб уже, як то кажуть, гештальт закрити. В цивільному житті професори не сильно вправляються в тому, щоб там чистити, Дуже набивати шкода. автомат, чи там носити бронік чи шолом. Але я пам'ятаю перші полігональні навчання, вже там, коли ми їздили на полігон. Значить, я вже вдягаю на себе всю амуніцію повністю. І кажу хлопцям, якщо зараз ще на мене щось почеплять, я просто складусь як карточний будиночок. Пум! І тут до мене підходять наші розвідоси, от як говорять сленгом, розвідники, так підняв мене в місті з броніком за ці плечі. Такий, каже, слухай, давай я тобі поміняю, я просто дам трошечки інший бронік. Ось, і перевдягнув мене з плитами, все як треба, просто трошечки інший формат, він трошки легший був. І от, пане Ігоре, ви кажете, як підготуватися? Я не так добре володіла зброєю, але оце бажання вчитися, оця от заточеність пізнавати нове, вона мені допомогла пробувати все, фактично. РПГ, Дегтярьова, автомат Калашникова, оптичну зброю. Єдине, мені страшно було кидати бойову гранату. Оце чесно. Я так боялась, думаю, зараз я тут видірну, щоб тут щось там таке. Бо я знала, що учбові кидала слабенько. Але я вам скажу нічого. Тобто страх на війні – це нормально, це теж своєрідний захисний механізм. І, до речі, я зберегла оце кільце від своєї першої бойової гранати, кинутої отам на полігоні. Це дуже гарний сувенір. Але я хотів би поговорити ви казали про підготовку, про філософів, які з автоматом не дуже гарно справляються. Зараз у нас росте молоде покоління дітей, студентів, просто цивільних людей, які мають змогу проходити курси з тактичної підготовки, з вогневої підготовки, з медицини. І я дуже цьому радий, я щиро цьому шануюсь, але, пані Віта, чесно вам скажу, я трошки побоююся, що я сподіваюся, коли прийде поствоєнний період, цей хайп, якщо так можна сказати, на курси дуже сильно спаде, і люди просто почнуть забувати. Та ні, ваша оговорка дуже так по-фрейдовськи, вона відображає суть речей. Як ви вважаєте, як ми можемо, як військові, як громадяни свідомі, як ми можемо намагатися змінювати суспільство і чи потрібно його змінювати? Що ви думаєте з цього поводу? Змінювати суспільство – це тяжела робота, далі вже не продовжую. Знаєте, от на тих зустрічах, які трапляються з студентами, і навіть із своїми студентами,
От я весь час наголошую про що? Є змога, займайтеся тактичної медицини. Ви повинні вміти надати допомогу незалежно від того, чи це війна, чи це мирний час. Ви матимете ці навички і можете опинитися в той момент, коли саме ваша допомога вирішить, жити цій людині чи не жити. Да? Ось, тобто оці навички, вони повинні бути, навіть от теж ви говорите про курси, там ще якоїсь підготовки, там військової і так далі. Може, воно і не знадобиться як зброя, але як відточення реакції, як якісь навички, оцінка ситуації і так далі, це завжди в житті знадобиться. Що стосується, знову ж таки, як то кажуть, дай Бог поствоєнного часу, тут, пане Ігоре, хочеться рівнятися і приймати досвід у тих, хто його має і хто його вже застосовує. Той же самий Ізраїль. Подивіться, як. Незалежно від того, в якому статусі там людина і так далі, жінка чи чоловік, вони всі стають під ружо, якщо їх батьківщині загрожує небезпека. У нас ця ситуація ще не є настільки досконалою, да, щоб всі стали на захист. Ми бачимо, що непроста ситуація із мобілізацією, непроста ситуація із тими, хто перебуває на фронті, з демобілізацією. Ну, як і будь-яка людиноцентрична система, да, суспільство має свої проблемні питання, які воно повинне вчитися вирішувати. Це не означає, що ми з вами, пане Ігоре, вирішимо, якщо проведемо замість 2 занять 3 заняття. Але це не означає, що ми не повинні провести ці 2. Тобто треба діяти. Треба діяти на перспективу. Краще і не скажеш. Я думаю, взагалі, от ви сказали про проблеми з мобілізацією. Це наразі дуже така чутлива тема, Так. але її потрібно піднімати. Потрібно це обговорювати, тому що якщо це не робити, то ми просто програємо. Люди мають, на жаль, здібність стиратися, закінчуватися. Людський ресурс в Україні не є безкінечним. Так. І якщо русня може собі дозволити використовувати як пушечне м'ясо, то ми не маємо цієї можливості і не маємо цих моральних принципів. Ми не можемо собі цього дозволити, тому нам потрібно працювати з технологічного боку, з розумового боку, працювати головою, а не кількістю. І в мене питання є, я, можливо, зараз скажу непопулярну думку, але чому у нас така проблема з мобілізацією? Особисто я вважаю, що тут є проблема в тому числі з інформаційною політикою, тому що у людей, у цивільних людей є сталий стереотип, що якщо їх мобілізують, то в перший день вони будуть в учебці, на наступний день вони будуть в учебці в окопі, на третій день вони вже будуть в окопі на лінії зіткнення, потім вони загинуть. Я думаю, що це такий стереотип, який потрібно розвінчувати, потрібно спростовувати, тому що зараз у нас проходять БЗВП, це курси базової військової підготовки, мінімум місяць. Потім, якщо у вас є бажання спеціалізації, є курси пілотів, операторів дронів, сил спеціальних операцій, є дуже багато спеціалізацій, які також додатково потребують часу на навчання. І людям потрібно доносити те, що не всі підуть в піхоту. Так, піхота – це є найчисленніший рід військ, але війську потрібні і такі непопулярні посади, як водій польової лазні, оператор дрона, ракетчик, артилеріст, банально діловод, який буде цим всім людям нараховувати зарплатню, прораховувати відпустки, робити все, щоб цій людині були забезпечені усі її пільги та соціальні речі, на які вона заслуговує. Тобто у війську є дуже багато спеціальностей, і всі вони потрібні. На одну людину, яка воює на передовій, потрібно скільки? 8-10.
мінімум так. стільки людей, які будуть її забезпечувати. І люди потрібні всюди. Як ви вважаєте, як потрібно працювати з цивільним середовищем, з цивільним сектором, щоб доносити до них, що ідіть у військо, захищайте вже, вчіться. Якщо у вас є час, то вчіться тим, що вам подобається. Якщо ви прийдете у військо уже з курсами по управлінню безпілотника, то це буде набагато краще, ніж ви прийдете і скажете, а я от хочу на дрончику літати. Як ви вважаєте, що ми можемо ще зробити, щоб повпливати на цивільне середовище, щоб долучати їх до Збройних сил? Ну, знаєте, пане Ігоре, я би порекомендувала взяти вас для того, щоб ви робили такі інформаційні повідомлення, тому що у вас це добре виходить, щиро, аргументовано. Можливо, якби більше було такої прозорості, чіткості, таких месенджів від тих, хто повинен це робити, можливо, ситуація би трошки змінилась. До речі, от про можливості і про навчання, пане Ігоре, от не втримаюсь, попри свою спрямованість і цивільну, таку нинішню військову, я теж отримала сертифікат базового інженера БПЛА. Ось. І спасибі моєму інструктору, який займався ще зі мною, може пан Богдан десь дивиться цей подкаст. Дуже йому вдячна за те, що він мене навчив літати на Мавіку. Не дивлячись на те, що я жінка, не дивлячись на те, що в мене не було уявлення, як це відбувається. Я готова була вчитися, я вчилась. І, до речі, знову ж таки, от ще якщо гендерне питання зачепити, ті хлопці, які були поруч зі мною, і старші, і молодші, сприймали мене як одну із своїх. От не посестра, но побратимка. І так само допомагали, підказували. Ніхто не говорив, що ти там дурепа, нічого не розумієш чи ще щось. Такого не було. І от завдяки їм, бажанню і можливостям я здобула ще одну маленьку, але спеціальність. Я цим пишаюся. Це дуже правильно. І я хочу сказати, що ми, як військовослужбовці, ми керуємося чим? Статутами Збройних сил України. Так точно. Вище статута тільки закон і тільки Конституція. У статуті Збройних сил України прописано, що кожен військовослужбовець, в незалежності від посади та спеціальності, має постійно самовдосконалюватися, навчатися і вивчати воєнне діло. Це прописано в законі, і я вважаю, що в незалежності від твоєї посади або спеціальності ти маєш вміти, як мінімум, керувати озброєнням, яке в тебе є в доступі, як максимум цікавитися новітніми техніками озброєння, якимись інноваціями, щось досліджувати. І як взагалі апогей цього терміну, це потрібно доносити, популяризувати техніки озброєння, про те, що чому потрібно навчатися, чому потрібно. І я вважаю, що саме через це ми відрізняємося від армії ворога, коли дуже часто наводять приклади, що у нас маленька радянська армія воює з великою. Я з цим не погоджуюся, тому що так, у нас є проблеми. У нас є проблеми з документообігом. Радянське минуле дуже сильно укорінене в нашій структурі, але ми вирізняємося тим, що у нас є бажання. У нас є бажання постійно самодосконалюватися, у нас є бажання постійно навчатися. І ось ваш приклад, тому це не єдиний, повірте, мій. Якщо брати конкретний приклад. І знаєте, пане Ігоре, тут ми десь знову заступили на професійну мою площу, коли говорять, той, хто стоїть на місці, той відкочується назад. Тобто завжди треба рухатися куди? Вперед і вгору. Краще не скажеш. Знаєте що, пані Віто, я ще думав про те, що в Збройних силах України є дуже багато людей, які становляться більше, і вони трошки видозміняються в залежності від тих умов, де вони служать, і в тих ситуаціях, які вони попадають. І рано чи пізно ці люди повернуться додому, вони повернуться до своїх родин, вони, можливо, повернуться до своїх
попередніх місць роботи, а можливо, і не повернуться. Як ви вважаєте, що потрібно нам робити, що потрібно робити цивільному сектору для того, щоб зробити оцей процес повернення, так, акомодації більш гладким, тому що багато є і негарних історій про повернення. Що нам потрібно робити? Чи потрібно нам впливати на військове суспільство, чи потрібно нам, може, змістити фокус на цивільне суспільство і підготовлювати їх до повернення? Дуже складне питання, пане Ігоре, і відповісти в якихось таких лінійних висловах на нього доволі складно. Я думаю, що це процес обопільний, і з військовими мають працювати ті ж самі психологи, навіть ті ж самі церковні структури, які вже в своїх функціональні десь направленості включають оці от напрямки роботи з військовослужбовцями, з їх сім'ями. Тобто із суспільством, із військовими треба працювати, це однозначно. На сьогодні, попри те, що українське суспільство, як і будь-яке інше, воно не є гомогенним, воно не є однорідним. І сказати, що воно сприймає чи не сприймає, однозначно не можна, але, на мою суб'єктивну думку, воно все-таки не готове ще до більшості своїй, так підкреслю, більшості своїй, воно не готове ще приймати ветеранів, імплементувати їх в оце життя поза війною. І насправді це серйозна проблема, яка не була вирішена ще з 2014 року. Тобто це були, знаєте, скоріше якісь фрагментарні такі включення. Да? Тому на сьогодні ми маємо що? Ми маємо ситуацію, коли одна частина українського суспільства з останніх своїх фінансових можливостей донатить Збройні Сили України, чи вже на третій рік, знаєте, якось диференціювалась допомога, і вона вже часто йде адресно, тобто допомагають якомусь певному підрозділу, допомагають певній там військовій частині, а інші, як наче, залишаються поза включенням в цю активну фазу і сприймають ветеранів такий, знаєте, як дражливий такий для суспільства елемент. І насправді це боляче. Я теж зустрічалася з такими ситуаціями. Шляхи вирішення, складне питання. Я думаю, що це має бути цілий комплекс заходів. Цілий комплекс заходів, починаючи від дітей, да, яким треба прищеплювати повагу до тих, хто захищає їхнє життя. Я була зворушена, коли одного разу до мене підійшла дівчинка років 9, каже: дайте руку. Я даю руку, вона кладе мені свою маленьку долоньку на руку, це каже: це вам. І залишає мені на долоньці маленьку наліпку кицьки. Це було так мило. Тобто я дякую вам, що ви нас захищаєте, бо я в такому мілітарі була. І ви знаєте, це зворушує. Інший раз я пам'ятаю, як ми поверталися в складі групи контролю бойового стресу, ми поверталися із Берки і приїжджали вже в село трошечки далі, бо повертались в місце постійної дислокації. І вибігає зграйка хлопців, теж років 9-10. Вони побачили нашу військову машину і такі: «Слава ЗСУ! Слава ЗСУ!» А наш водій, пан Андрій, він тоді так ще на клаксон як нажав, натиснув, такий: «Фа-фа! Боже, як вони зраділи!» І я от дивилася тоді на цих дітей, знаєте, якесь таке тепло в грудях було. Думаю, якщо росте таке покоління, то в майбутньому України бути. Але щоб оці паростки взійшли, треба докласти багато зусиль. Багато зусиль, багатьох людей. Це мають бути програми, це мають бути заходи, це має бути, знаєте, така багатовекторна робота, направлена на наше спільне майбутнє. Я таки вірю, що вона буде, вона має бути. Ми за це зараз боремося. Аж слухаю вас, пані Віта, і заворожуюся просто. Дійсно, максимально з вами погоджуюся. Які б ви надали поради для людей, які
ростуть, які для дітей, для студентів, для, можливо, тих, хто хоче долучитися до Збройних сил. Пане Ігоре, ви, мабуть, багато від мене хочете або дуже такої про мене високої думки. Якби можна було однією порадою закрити всі ті проблеми і вирішити всі ті задачі, які перед нами стоять, повірте, що я би денно і ночно би над нею думала, щоб її сформулювати. Але це, мабуть, справа не одної людини, не одного дня. Але ще раз кажу, замість того, щоб клясти темряву, варто запалити хоча б одну свічку. Тому те, що в моїх силах, я буду робити. Працювати з студентами, комунікувати з суспільством, комунікувати з представниками церков, релігійних організацій, доносити інформацію про Збройні сили, бути, знаєте, таким зв'язківцем, якщо можна це сказати, да, комунікатором, з тим, щоб працювати на єднання нашого суспільства. І це, знаєте, не лозунг, не гасло. Це принцип, це кредо, за яким жив мій Льоша, за яким ми з ним разом жили і працювали, і що я продовжую робити стільки, скільки мені стане сил. А я ще кріпка жінка. І ми цим дуже пишаємося. Я дуже пишаюся, що знаю вас особисто. Я би хотів вам задати останнє питання. Ви казали про те, що нам потрібно самовдосконалюватися, навчатися, змінюватися, адаптуватися. Можливо, буде під кінець трошки провокація, але все ж таки задам Давайте, питання. пане Ігоре. А що б ви змінили у Збройних силах? Да, провокація прилетіла, звідки не очікували, бо, скажу так, в межах своєї компетенції для того, щоб щось змінювати, треба дуже знати добре те предметне поле. Там за своїм напрямком роботи, можливо, в мене є бачення. Вважаючи, одне я можу сказати, напевно. Дивіться, на сьогодні до лав Збройних сил України вступило багато цивільних людей, да, які мали цивільний досвід, цивільну базу, які досягли певних життєвих успіхів. Знову ж таки, от і мій чоловік, який мав кандидатський ступінь, доцентське звання, аналітик від Бога. І все-таки робота в Офісі Президента України – це певний рівень, так? І в свій час він пішов солдатом, тобто АТО ООС він відслужив солдатом. Так само я теж зайшла солдатом і теж намагалася спостерігати те, що бачу. І от якби враховували оцей цивільний досвід людей, які прийшли в армію, прийшли захищати свою батьківщину, і, можливо, імплементували його в армійські задачі, це було би краще, ніж просто армійщиною задавлювати оцей цивільний сегмент. Знову ж таки, повертаємося, пане Ігорі, до що починали. За комунікацію, за співпрацю, за синергію, бо тільки це може мати результат і рухати людей вперед. А інакше складно. Краще й не скажеш. Дякую вам, пані Віта, за цю розмову. Дякую за те, що ви приділили нам час. Я дякую вам за вашу службу окремо. І я дякую усім нашим глядачам. Я закликаю вас до підписки на наш канал, ставте вподобайки та бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!